Рівно рік тому, 13 квітня 2014 року, виконувач обов'язків президента України, спікер Верховної Ради Олександр Турчинов підписав указ про початок антитерористичної операції на сході України. Її метою стало зупинення розгулу тероризму, організованого російськими спецслужбами у східних регіонах України. Планувалося, що триватиме АТО не більше кількох місяців, але на жаль, вже рік а кінця бойовим діям не видно. Цей тиждень також розпочався з обстрілів наших позицій сепаратистами. За добу загинув один військовий, шістьох було поранено. Противник використовує заборонені мінськими угодами міномети. Крім того, минулої доби ворог чотири рази стріляв з танків найгарячіше поблизу Донецького аеропорту, у пісках, опитному, водяному, Авдіївці та в районах Шахти-Путилівська. На Луганщині терористи обстріляли українські позиції біля Новотошкінського та трьохізмінки. В районі Авдіївки сталося бойове зіткнення. Українські військовослужбовці. Дали гідну відсіч бойовикам, відновились обстріли Широкиного вздовж лінії розмежування. Військові помітили два десятки ворожих безпілотників. Тим часом українські спецслужби намагаються перекрити канали фінансування бойовиків. Служба безпеки України затримала залізничний потяг у Попаснянському районі Луганської області області, який перевозив понад 100 тонн сульфату амонію з тимчасово окупованих територій. Ревина мала бути продана, а кошти сплачені ватажкам бандитів з так званої ЛНР. Завдяки пильності наших правоохоронців бойовиків стане менше грошей для вчинення своїх злочинів.